тема, яку ми сьогодні обрали для дискусії, звучить наступним чином. Майбутнє України без українців. Що робити з діаспорою? І відразу питання до вас, пане Віталій. Демографія, скажіть, це найбільша проблема зараз України майбутнього чи ні? Я думаю, що найбільша проблема майбутнього для України – це виживання української держави як такої. І говорити про щось у майбутньому ми зможемо тільки тоді, коли ми з вами впевнено скажемо, мир наступив, українська держава залишилася на політичній мапі світу, українці живуть на своїй землі, а не тинятися по світах, бо все українське в окупованій вже і зліквідованій Україні переслідується, людей виганяються або вбивають, і від України залишився тільки спогад на сторінках підручниках історії. Така вірогідність під час війни існує, ми ж не будемо говорити, що не існує. Так що я завжди моїм співвітчизникам, які починають говорити про майбутнє, кажу їм, послухайте, майбутнє відбудеться тільки після того, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, ми не знаємо. Виходити з будь-яких прогнозів ми зможемо тільки після цього. Зараз це все виключно мрії, які не мають ніякого відношення до реальності. Ми навіть не у перший період, ми перед війною знаходимося з точки зору розвитку подій. Відбулися два з половиною роки. Лінія фронту фактично зафіксована ще у 2022 року восени. Це позиційна війна. Ми не знаємо, скільки протриває позиційна війна. Чи буде прорив фронту з російської сторони, чи буде прорив фронту з української сторони, де зафіксується нова лінія фронту в результаті прориву. Все це невідомо. Тому я завжди закликаю жодних прогнозів. Спочатку вижити, потім думати про перебудову, розбудову, розвиток і всі інші питання, які зараз не на порядку денному і можуть не бути на порядку денному найближчими та й найдальшими роками. Оце і реальність є. Добре, ви праві. Потрібно сфокусуватися на тому, щоб зараз вижити ця війна на виживання. Ми маємо всі над цим працювати. Але ж все ж таки не думати про те, якою буде Україна майбутнього без українців, особливо, якщо ми зараз порахуємо, скільки мільйонів виїхало, як вони задіяні, і те, як вони зараз асимілюються вже в інших країнах, тобто це може бути великою проблемою. Вже зараз йдуть звістки про голод кадрів на деяких підприємствах. А що робити з цим? А як комунікувати? Дмитро, голод кадрів на деяких підприємствах. Ну є підприємство, на ньому голод кадрів. Завтра по ньому попаде ракета, не буде підприємства, не буде голод. Ми обговорюємо зараз абсолютно емпіричні речі. Для того, щоб зрозуміти, що буде з українцями за кордоном, треба зрозуміти, якою буде територія України у майбутньому і скільки буде в самій Україні людей. Якщо Україна зазнає поразку у війні, то до тих мільйонів українців, які сьогодні живуть на кордонах, приєднається за найкращими прогнозами, найоптимістичнішими, 10, а я думаю, до 20 мільйонів людей. От вам і відповідь на питання. А територія України буде заселена росіянами, етнічними росіянами. Якщо Україна виграє у війні, залишиться на політичній мапі світу, то ми вже зараз можемо говорити, що це кількість населення буде залежати від того, яка буде протяжність війни у часі і яка буде територія, яку буде контролювати українська держава. Добре. Тому що кожен новий рік війни, а ми можемо говорити про вірогідність багатьох років війни, буде віднімати від присутності населення ще нові мільйони людей. Буде зараз повний провал по народжуваності, воно і не відновиться особливо. Люди будуть продовжувати виїжджати, тому що у багатьох людей є там сподівання, що війна там за рік, за два закінчиться. Потім вони будуть бачити, що вона не закінчується. Люди можуть виїжджати хоча б тому, що в них можуть підростати діти, і вони будуть не розуміти, якою буде доля цих дітей. І вони будуть виїжджати, як це завжди буває, чисто інтенсивно, рятуючи, так би мовити, дітей від подальшого перебігу воєнних подій. Ті люди, які могли повернутися в Україну, якщо б війна швидко закінчилася, навіть і не думати про це будуть. Тому це зараз, знову таки, абсолютно непередбачені речі. Я, на жаль, не можу нічого конкретного про це сказати, окрім того, що це війна з незрозумілим фіналом, з незрозумілою кількістю населення після війни і з невизначеними територіальними кордонами і з невизначеними гарантіями безпеки. Тому що тут теж є питання. Якщо Україна вийде з війни з гарантіями безпеки, можна уявити собі одну кількість населення. А якщо люди, які залишаться в Україні, будуть розуміти, що ніякої безпеки немає, і будуть вже мати досвід життя в країні з закритими кордонами, то велика кількість людей просто виїде назавжди, щоб не повторювати цей досвід. І за цих людей будуть теж люди, які пережили саму війну у Збройних силах, ви розумієте.
що це просто така теж реальність. Велика кількість людей, чоловіків, просто приєднається до своїх сімей за кордоном. От багато хто говорить, от якщо роз'єднані сім'ї, і вони обов'язково об'єднаються в Україні. Чому в Україні, на Сполучених Штатах, Канаді і Польщі, я не розумію? Може бути і зворотній процес. Так що зараз про це все говорити не варто. Якої буде ситуація, невідомо. Бо зараз багато хто говорить, що буде там пропонувати якимось мігрантам приїжджати до України, розбудовувати економіку. Це теж все зараз абсолютно, я б сказав, фантастичні бажання, тому що це теж буде залежати від питання безпеки. Якщо якісь люди, які могли приїхати сюди там на якісь економічні інтереси, могли приїхати в Україну, знаючи, що тут не буде війни, це одна історія. А якщо вони будуть знати, що вони приїжджають в країну, в якій тільки но оголошено перемир'я, війна може відбутися будь-якого дня. Ну, по-перше, які інвестиції, а по-друге, які працівники поїдуть сюди, щоб потім тікати від війни. Ну, тобто це зараз якихось реальних перспектив України, про які можна було б говорити, ну, їх не існує. Є тільки військові дії. І є розуміння того, що ці військові дії мають чимось закінчитися колись. Я розумію, що дуже хочеться поговорити про якісь перспективи, однак навіщо вигадувати те, чого немає? Добре, давайте, ми не давай, знаємо, давайте як не вигадувати. Функціонувати діаспора, тому що знову-таки з живою українською державою буде одна діаспора, з неживою українською державою, знищеною, повірте мені, як людині єврейського походження, інша діаспора. Єврейська діаспора без держави і єврейська діаспора, коли існує Ізраїль, це дві різні діаспори, ви розумієте? Так. Тому що коли є держава, тобі все одно є куди повернутися, чисто психологічно, так? Якщо ти вважаєш, що тебе образили, ось не склалося твоє життя в тій країні, яку ти обрав для проживання, в тебе є, умовно кажучи, корабель, який стоїть в порту. Це правда, є запасний варіант, завжди можна додому поїхати, тобто якщо щось не вдалося, це ну, так. Ну, звичайно, навіть не додому, до тієї країни, яку ти, де будуть тебе вважати своїм. Ти можеш навіть не вважати Ізраїль своїм домом, можливо. Але ти знаєш, що є місце, де тебе не образять. А якщо його немає, абсолютно інша поведінка. І з точки зору асиміляції, і з точки зору культурних інтересів, і з точки зору бажання прилаштуватися, і з точки зору того, як ти виховуєш дітей. Тому що коли є Ізраїль, ти хочеш, щоб вони були євреями все одно. А коли його немає? Може їм краще стати поляками, українцями, росіянами, американцями просто, не забути про свої корені? Так буде легше. І те ж саме стосується і українців, як ви розумієте. Якщо Україна є, то чому тобі не виховувати дітей в українських традиціях? Ти завжди зможеш приїхати і показати свою батьківську хату. Навіть якщо ти ухвалив принципове рішення, що твоя сім'я не буде жити в цій країні, а просто буде її пам'ятати як перший свій дім. Це абсолютно нормальний розвиток цивілізації. Але якщо немає куди поїхати, якщо ти знаєш, що в твоєму домі, в твоїй хаті батьківській, живе російський окупант. Ну, я вибачаюся, це зовсім інша історія. Ну, це... І це потрібно чітко розуміти. І до того, в українській діаспорі без України буде чіткий вододіл між старою діаспорою. Він вже є. Між тими людьми, які приїхали як економічна діаспора в 90-ті, 2000-ні роки. Між тими людьми, які приїхали у 2022 році. І між тими людьми, які можуть приїхати після краху України, якщо це крах, не дай Боже, відбудеться. Це будуть різні групи людей, вони не будуть єдиними. А от якщо українська держава буде, вона всіх цих людей буде об'єднувати. От самі відповідь. Це правда. Поділ уже є. Власне, зараз між хвилями міграції відчувається певний такий дискомфорт. А про те, що Україна як план Б сприймається, тобто більшість людей, які приїжджають в Америку, вони рано чи пізно, тобто вони так собі розглядають такий сценарій, що вони повернуться додому. Або на пенсію, або на додаткове... Ну, звичайно, якщо дім є, якщо хочете національна колиска, це так можна сказати. Ти можеш туди ніколи не повернутися, але ти знаєш, що ти можеш це зробити. Себе заспокоюєш, та колиска дуже гарна. Це інший психологічний стан. Я можу на це дивитися як людина, яка є громадянином України, яка є політичним українцем, і людина, яка є євреєм. Я можу на це дивитися просто з різних боків. Я прекрасно пам'ятаю, що коли я був дитиною, і я дивився на своїх однокласників, які були етнічними українцями, мені їх було щиро жаль.
Тому що я знав, що в мене є національна держава, а в них немає. Їм нікуди нема куди дітися. Немає уряду, який їх захищає. Ну що, я розумів, що цей уряд, який там в Москві, він захищає інтереси росіян, а цей уряд, який в Києві, це просто звичайний уряд колаборантів, які просто виконують московські настанови. Тому я вважав, що незалежність України для тих людей, поруч з якими я знаходжуся, це єдиний вихід вижити як нації. Ну і я зараз це кажу. Головне – це врятувати українську державу. Якщо буде українська держава, буде український народ і буде сильна діаспора. І нам треба буде потім думати після війни, якими мають бути стосунки між українським народом і в Україні, і українською діаспорою в світі. Я вважаю, що це має бути не ізраїльський, а ірландський варіант взаємоіснування. Але для того, щоб дожити до такого існування, треба пережити війну. Так, це основне. Ну, насправді, цей зв'язок між державою і діаспорою, він, по думках багатьох, є взагалі відсутній, ніколи не був розглянутий як один з основних пріоритетів. І от мені цікаво, як ви оцінюєте ефективність використання української діаспори для держави, тому що мені, знову ж таки, видається, що це може бути набагато більше ефективно, якби держава цього захотіла, якби була координація певних дій, зусиль. Ми ж, по суті, ми можемо виконувати позицію лобістів, позицію тих, хто відстоює інтереси держави перед іншими урядами, але немає координації. От в чому проблема. Дивіться, Україна – це перейменована Українська РСР, була практично до Майдану 2014 року. Це не Ізраїль і не Ірландія, розумієте? Це була не національна держава, а просто якась колишня Радянська Республіка, на території якої щось відбувалося, і де люди, які сприймали Україну як державу українського народу, завжди були у політичній меншості. А в більшості були люди, яким було абсолютно плювати на державний характер України, які бачили в ній просто якесь місце розбудови власних економічних інтересів, супермаркет, місце для добробуту. Цих людей навіть українцями можна було назвати, поза їхнім етнічним походженням, з великою натяжкою. Це комплімент. І багато людей, які, до речі, виїздили з України, також були людьми, які не були носіями української національної свідомості, а були звичайними радянськими людьми, які їхали за якимись економічними інтересами. Тому таке напруження завжди було між хвилями діаспори, тому що стара діаспора була українською за характером, а пострадянська була радянською за характером здебільшого. І це проблема. Це проблема, яку теж потрібно буде вирішувати. А зараз ми можемо отримати після війни державу, яка буде усвідомлювати свої національні функції. Розумієте? Але для цього буде потрібно, щоб з'явилася професійна влада, щоб з'явилося відповідальне суспільство, щоб було розуміння, що розвиток України має бути пов'язаний з тісними зв'язками з діаспорою, тим більше, що може скластися ситуація в майбутньому, коли в українській діаспорі буде приблизно стільки людей, як і на території незалежної України. Може бути і буде так. Дві України, як є дві Ірландії. В Україні і поза Україною. Ну, ви знаєте, що ірландців більше живе поза Ірландією. Так. Ніж в Ірландії. В Ізраїлі живе 6 мільйонів, 8 мільйонів євреїв, в Сполучених Штатах 6 мільйонів. Як можна роз'єднати ці дві складові? Це два національні центри, в них різна концепція, але це два національні центри. І якщо українці не зрозуміють, що є два національні центри тепер, Україна і українська діаспора, то це буде означати, що українська держава не набула національного характеру. Так може теж бути, але знову-таки подивимося, як буде після війни. Ви, до речі, для себе поділяєте якось діаспору на правильних, неправильних, ті, хто виїхали, коли вони виїхали, як вони виїхали? Я поділяю діаспору, як і Україну, на людей, які мають українську державницьку національну свідомість, поза їхнім етнічним походженням, виїздами і таке інше, і людей, які цього не мають. Я бачив людей в Ізраїлі єврейського етнічного походження з абсолютно очевидним, так мовити, пов'язаністю з Ізраїлем, але вони були набагато більше, я б сказав, відповідали моїм уявленням про українські інтереси, ніж якісь люди, які виїжджали з України і були етнічними українцями і жили там в Сполучених Штатах чи в Канаді чи в Європі, і які абсолютно плювали на Україну, розумієте? Ви це можете побачити і зараз, скільки людей там, які не є етнічними українцями, а й можуть бути там угорцями, болгарами, вірменами, євреями, не тільки в самій Україні, але й за кордонами України, підтримують Україну, можуть говорити українською мовою, виступають лобістами українських інтересів. І скільки етнічних українців зраджують ці українські інтереси. Я не кажу навіть про саму Росію, де українці просто асимілювалися і більшість перетворилися на останні десятиріччя на таких, я б сказав, неправильних росіян. Я маю на увазі навіть людей, які знаходяться в інших країнах, які дають можливість розвитку
українства, і ці люди не користуються цією можливістю, тому що вони не відчувають себе внутрішньо українцями. Я зважаю, що це питання не крові, не ДНК, а ідентичності. І якщо цієї ідентичності немає, її неможливо набути. Її можна, знаєте, імітувати, коли це вигідно. І багато хто в Україні, навіть на вищих посадах в цій державі, роками це імітував, деякі зараз продовжують імітувати. Але як тільки тобі це не потрібно, якщо ти виїжджаєш з України, тобі не потрібно робити вигляд, що ти українець. Навіщо тобі це робити? От я вам можу навести простий приклад. Я жив в Москві 20 років. Я, як ви розумієте, володію російською мовою, пишу тексти російською мовою, я можу виступати в електронних медіа російською мовою, причому не тією російською мовою, якою говорять в Україні. Але я завжди вважав себе частиною української спільноти, я брав участь в створенні українських організацій в Москві перших, я писав для українських медіа, я працював в Москві як кореспондент українських медіа, я продовжував спілкуватися українською мовою, в тому числі, коли приїздив в Київ, де мої колеги розмовляли російською, багато хто з них. І, як ви розумієте, цією українською мовою, якою я розмовляю зараз, я розмовляв тоді, коли я жив в Москві, тому що це частина моєї ідентичності. Але я бачив багато своїх співвітчизників, які приїздили до Москви з України, і вони забували про це, так мовити, просто переставали про це пам'ятати, соромились. Але я вам не, якщо ви думаєте, що всі, що це тільки українців стосується, я бачу таких євреїв, які соромилися, таких білорусів, які соромилися. І я вважаю, що це ось найбільший здобуток Російської імперії. Вона привчила нас соромитися самих себе. І треба мати було величезну мужність, щоб не соромитися, коли ти знаходишся поза Україною. Я завжди тому шанував тих українських активістів, які попри все продовжували вважати себе українцями в таких умовах. Тому що я їх розумів, коли я казав, що я український журналіст, і чув від своїх колег, не треба придумувати. То треба було просто мати певну сміливість, щоб не чути цього і йти далі. І хто ці колеги тепер? Вони або політичні емігранти, або прислужники путінського режиму. А я український журналіст. Той, яким я був в 90-ті чи в 2000-ті роки в Москві. Ви собі час не зрадили. Нас розсудив. Так, ви собі не зрадили. І це, напевно, найважливіше. І дійсно, коли виїжджаєш за межі, це такий лакмусовий папірець. Тебе вже нічого не зобов'язує говорити українською, дотримуватися українських традицій, жити в українській культурі. Тому... Це так, на це варто увагу звернути. Ті, хто виїхали, ким вони лишилися, і що вони роблять для України. Але дивіться, я пригадую тут слова президента України Володимира Зеленського, коли він був на інаугурації. Він говорив, що нас 62 чи скільки там мільйонів українців по всьому світу, і потрібно давати подвійне громадянство, потрібно нас всіх докупи з'єднувати, згуртовувати. Зараз відбувається трішки навпаки. Громадянство, тобто паспорти не хоче навіть поновлювати, і це знову ж таки таке протиріччя в його словах, в його діях. Так, тоді ніхто не очікував повномасштабне вторгнення, але... Це ж ніхто. Тоді президент не очікував повномасштабного вторгнення, хтось був, хто очікував. Ну, військові, напевно, так, військові готувалися, це, в принципі, аналітики, можливо. Так от, зараз така ситуація склалася, що зараз українці взагалі стане, ну, я не знаю, по офіційних даних, якщо брати по паспортах, такі діючі, ну... Мільйонів 20, напевно, це з плином часу може бути там ще, не знаю, може менше. Тобто, як вийти з цієї ситуації правильно? Тобто, з одного боку, потрібно якось повертати їх, щоб захищали Україну, а з іншого боку, ну, тобто, потрібно що? Щоб нас було багато, щоб нас була велика цифра, щоб ми були надпотужною державою. Тобто, яка ваша думка? Дивіться, якщо говорити про такі там речі, як там українців за кордоном, там, і людей військовозобов'язаних, то ми теж маємо розуміти. Ну, у кожної держави є своє законодавство, і людина, яка хоче мати паспорт своєї держави, вона або виконує ці зобов'язання, або якщо вона вважає для себе це некомфортним, відмовляється від зв'язку з цією державою. Ну так з Ізраїлем завжди було. Ну, люди, які громадяни Ізраїлю є резервістами, ви їх запитайте, вони взагалі пам'ятають те, що в них є цей обов'язок, і що вони будуть робити, якщо їх покличуть на призовні там пункти в Ізраїлі під час якихось конфліктів. Чи будуть вони думати про консульські послуги, чи будуть вони думати, щоб виконати це розпорядження. Одні з них будуть вважати, що їм не потрібний зв'язок з цією країною. Але вони тоді ніколи не будуть себе з нею асоціювати і ніколи не будуть туди більше приїжджати. А ті, хто будуть вважати, що вони мають отримувати зв'язок, ну вони будуть виконувати законодавство. Інша справа, що держава мала б дати можливість людям за кордоном України виконувати ці закони, які вона сама ухвалює. Створити там електронну базу даних, дати можливість людям оновити там свої дані
в електронному вигляді, потім вирішувати, що робити з цією базою даних. Ми зараз говоримо просто про створення цієї бази даних, яку, чесно кажучи, треба було з 90-х років вже робити. Я не розумію, чому її не робили. Тому що, як ви розумієте, в Радянському Союзі була абсолютно чітка база даних для всіх військовозобов'язаних. І люди, які народилися в Радянському Союзі, вони не дуже, напевно, навіть розуміють, що відбувається. У мене є військовий квиток, і він в мене завжди був. Я навіть не знав, що його немає у якихось людей, які молодші за мене. Для мене це відкриття, розумієте? Тобто я не розумію, як держава функціонувала, напевно, ніяк. Або вважали, що це така дурниця, чого цим займатися. Тобто це радянська система, яка була не реформована і не працювала. Ну, в принципі, я не бачу ніякої трагедії в тому, щоб люди оформлювали, скажімо так, свої дані, оновлювали в спеціальній системі, яка б отримала, яка б давала можливість їм верифікації в базі даних. А держава продовжувала їм надавати всі послуги як своїм громадянам за кордоном. Інша справа, що робити, якщо, скажімо, ту чи іншу людину, яка знаходиться в базі даних, хочуть викликати там для якогось медичного переосвідчення, для подальших дій по відношенню до мобілізації, а ця людина за кордоном. Це вже інше питання. Держава має розробляти свою політику по цьому відношенню, а громадянин сам має вирішувати свої питання про своє майбутнє. Можливо, він, в принципі, вважає, що краще перервати зв'язок з такою державою, ніж виконувати свій обов'язок перед нею. Ну, це теж абсолютний варіант дії, але тоді не треба вигадувати, що твої громадянські обов'язки чогось варті. Ти не можеш з одного боку від держави вимагати чогось і нічого не давати їй взамін. Але ти можеш відмовитися від держави, яка тобі некомфортна, це теж твоє право. Оце треба пам'ятати. Ви б зараз ввели подвійне громадянство? От, я знаю, потрібно зняти воєнний стан, умовно кажучи, на один день, проголосувати ці конституційні зміни, але чи ви б зараз це зробили, чи зараз не час? Я, чесно кажучи, не дуже розумію сенс подвійного громадянства в нинішній юридичній ситуації. Але знову таки, ви маєте пам'ятати, що навіть ви, якщо ви отримуєте подвійне громадянство, то на території України ви вважаєтеся громадянином України, а тому не громадянином так. іншої країни. Таким чином, тим людям, які є там громадянами Сполучених Штатів, Канади, інших країн і не мають українського громадянства, ви зараз можете пропонувати взяти український паспорт і заодно піти оновити свої дані в якісь електронні системи для військовозобов'язаних. Ну, це якась дивна пропозиція, правда? На нинішній момент. Тому що якщо люди цього бажають, вони і самі готові приїхати в Україну і воювати. Якщо вони цього не бажають, навіщо їм український паспорт в умовах, коли цей український паспорт може бути перепускою на війну? А вони не хочуть в цьому брати участь. Так що я б дочекався б закінчення воєнних дій, зрозумів, як виглядатиме українська держава, як вона буде просуватися шляхом європейської євроатлантичної інтеграції, а потім вже вирішив всі ці інші питання. Але дивіться, тут є такий момент, що є багато людей, які мають подвійне громадянство, дійсно і українське, ще дійсно і американське. І вони, коли в'їжджають в Україну, вони хочуть мати можливість звідти виїхати по американському громадянству, поїхати побачити своїх рідних, близьких, а не по українському, по якому їх взагалі не випустять звідти. Тобто це жонглювання зобов'язаннями. Не треба жонглювати зобов'язаннями. Якщо у вас є український паспорт і ви від нього не відмовилися, вам доведеться погодитися, якщо ви приїжджаєте в Україну, ви стаєте таким самим військовозобов'язаним, як всі інші громадяни України, і ваш американський паспорт перестає діяти. Так взагалі це працює в будь-якій країні світу. І так працює це, до речі, в Ізраїлі, до людей подвійне громадянство. Але якщо ти в Ізраїлі, ти служиш в Ізраїлі, твій ізраїльський і американський паспорт не має ніякого значення. Бо ти просто звичайний ізраїльський резервіст. І як ви пам'ятаєте, очільник адміністрації президента Обами, здається, пан Елієзер, якщо я не помиляюсь, він, коли був там конфлікт, не пам'ятаю, в Лівані, абсолютно спокійно взяв відпустку в адміністрації президента Сполучених Штатів, він був резервістом, і поїхав собі в Ізраїль служити в армії оборони Ізраїлю. Ну так взагалі люди, які поважають свої обов'язки, вони так поводяться. А якщо ви не хочете поважати свої обов'язки, вам український паспорт потрібен як перепуска, щоб зустрітися з рідними, а потім безпечно виїхати, ну спаліть свій український паспорт, не морочте собі голову. Окей. А ще питання. Чи опублікували би ви списки тих, хто виїхав з країни незаконно прямо зараз, щоб держава знала своїх героїв? Я вважаю, що потрібно не стільки опубліковувати списки людей, які виїхали з України за кордон, а треба створити цивілізований порядок виїзду. Я взагалі вважаю, що той порядок виїзду, який існує, він радянський. Я вважаю, що люди мали б залишати абсолютно повне право виїзду за кордон. Я вважаю, що гендерна нерівність при виїзді за кордон є абсолютним безумством. Я вважаю, що мали бути чіткі правила виїзду для військовозобов'язаних. І я вважаю, що при цьому мали бути абсолютно конкретні санкції для осіб, які, скажімо, отримуючи
в електронному вигляді запрошення до оновлення даних чи до проходження військово-лікарняної комісії тощо, не поверталися б до України, скажімо, там в 7-денний чи в 15-денний термін. Це можна було б визначити. І це могли бути реальні санкції, реальна відповідальність, яка б діяла завжди. Навіть якщо людина ухвалювала б рішення не повернутися, це було б остаточне рішення. Знову таки, як це буває досить часто з такими країнами, як Ізраїль. І на цьому можна було все закінчити. А те, що ми зробили взагалі з виїздом і невиїздом, воно не виглядає для мене чимось серйозним, окрім побудови вертикалі корупції, яка просто дає можливості збагачуватися величезній кількості людей, які знаходяться в усіх ланках забезпечення цього виїзду. Тому треба публікувати не списки людей, які виїхали, а списки людей, які дали можливість виїхати. Я думаю, що це списки дуже поважних, дуже серйозних людей з посадами, прізвищами, заслугами, орденами. Ну. І оскільки цих списків ми опублікувати не можемо, то нам залишається тільки публікувати списки людей, які скористалися тією корупційною системою, яка додалася до всієї іншої корупційної системи за останні 2,5 роки. Я вважаю, що сама ідея заборони, повна заборона виїзду, є ознакою неймовірної недовіри влади, людей, які при ній знаходяться, до громадян України. Тобто це можуть робити тільки люди, які думають, якщо б ми тут не були на посадах, ми першими б драпанули. А я вважаю, що величезна кількість українців нікуди б не їхала, залишалися б в країні, не відчували б себе замкненими, виконувала б свої обов'язки. А ті, хто хочуть виїхати і які цих обов'язків не мають і їм нехтують, вони і так знайдуть вони можливість так виїхати. З корумпованої країни ти можеш виїхати завжди. Тому що вся, я б сказав, тяжкість законів корумпованої країни компенсується можливістю їхнього невиконання. І всі це прекрасно знають. Тому не будемо грати в ці ігри. Я впевнений, що люди виїжджали, поверталися. Що тоді? Просто, якщо у нас немає цивілізованої системи обліку, ми її не створили за 2,5 роки. Якщо у нас немає системи мобілізації, демобілізації, і ми, не вирішуючи це питання, сподіваємося ще на якусь систему рекрутингу, ну, це серйозні сподівання, але я сподіваюся, що вони не будуть марними тільки. Тому що нам дійсно потрібно оновлення Збройних сил і певний мобілізаційний ресурс. Але, знову таки, якщо ми говоримо про 10 мільйонів людей призовного віку, і говоримо, що ми водночас маємо там набрати від 300 до 500 тисяч, то ми просто маємо зрозуміти масштаби того, як ми закриваємо двері і будуємо систему, і те, що ми маємо в результаті отримати. Ми зараз хочемо, щоб 10 мільйонів людей пройшли через систему оновлення даних, при цьому маємо з них вибрати 300 тисяч, і може так виявитися, що сама система відбору людей буде надійно заблокована на наступні півроку-рік самою системою оновлення даних. Так може бути. І я думаю, що нашій владі доведеться досить швидко змінювати ситуацію, яка може досить швидко, з точки зору рекрутингу, стати катастрофічною, саме тому, що вона така не продумана. До речі, є ще якісь інші методи, як би можна було цих людей стимулювати? Як... Звичайно, є фінансові методи, є методи фінансування сімей, є методи надання людям гарантій, що їхні сім'ї не залишаться без засобів для існування в разі їхнього поранення або загибель. Ну це ж краще звучить. Реальна методологія, яка є в будь-якій країні, яка розуміє, що вона на порозі довгої багаторічної війни. Тому що, знову-таки, є завжди питання. А от ми набрали ці 300 тисяч людей, але це питання не 24-го року. А що ми будемо робити 25-го, 26-го, 27-го, 28-го, 29-го? Проти нас країна із 130-мільйонним населенням, яка жодного дня навіть не думає про те, що вона припинить воювати. Там нікому в голову, а від президента Росії Володимира Путіна до останнього забулдига, який сподівається заробити на цій війні, навіть не приходить в голову, що Росія може припинити війну без досягнення тих цілей, які поставлені Кремлем. А наша задача – зупинити її без того, щоб ці цілі були виконані. Це діаметрально протилежні задачі на довгі роки. Нам їх якось потрібно вирішувати, усвідомлюючи різницю в мобілізаційних потенціалах, а не просто створювати картину того, що ми це вирішуємо. Є ті, хто за кордоном, хто повернулися, є ті, хто забули про Україну, а є ті, хто і не повернулися, і не забули, але стараються бути максимально ефективними там, де вони є. От, власне, на завершення до таких людей, їхні функції. Перше – це адвокація так, українських інтересів. Друге, третє, можна також, можливо, щось додати від себе. От що... Це адвокація, це допомога, це солідарність, це розуміння того, що українська держава може робити помилки, але іншої української держави у нас немає. І про це не буде.
і про це пам'ятати. Дякую вам, пане Віталію, за те, що висловилися на цю тему. Насправді цікаво було почути також, що думають наші глядачі, слухачі, тому пишіть в коментарях, а ми з вами ще обов'язково поспілкуємося. Дякую.